Доброго ранку, 8 година. На Суспільному мовнику я Поділля, випуск новин. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Розслідуваннями вбивств та злочинів часів Євромайдану займеться Держбюро розслідувань. Протягом майже 6 років справи вело управління спецрозслідувань Генпрокуратури, яке очолює Сергій Горбатюк. За його словами, у справі про злочини близько 10 тисяч томів. Тож, якщо за розслідування візьмуться нові слідчі, їм необхідно буде вивчати все спочатку. Скільки людей вже засудили за вбивство на Майдані і як свою роботу оцінює сам Сергій Горбатюк – далі в сюжеті. Жоден, хто брав участь у розстрілі на Майдані, за 5 років не покараний. Про це говорить учасниця Революції Гідності, хмельницька волонтерка Валентина Базилюк. За її словами, родичі героїв Небесної Сотні з Хмельниччини донині добиваються правди. На Майдані було відчуття підняття, гордість. Ми були в єдиному кулаці, в єдиному напрямку і з єдиною ідеєю. Нам було легко, тому що ми були разом. І таких, як ми, було дуже багато. Майже за 6 років до суду скерували 16 справ, але поки що за вбивства під час Євромайдану нікого не покарали. Справу з 2014 року веде управління спецрозслідувань Генпрокуратури. Очолює відомство Сергій Горбатюк. Каже, роботу управління гальмували навмисно. Робив це, зокрема, колишній генпрокурор Юрій Луценко. Луценко там скоротив на 60 чоловік, да, в 16-му році. Потім в 18-му в нього виникає ідея розділити департамент слідчих і прокурорів. Тобто потім переведення в інші підрозділи і так далі допускають там за спиною і тому подібне. Тобто потім перешкоджання зі сторони заступників генерального, які не підписують повідомлення про підозру, тобто не обґрунтовуючи свої дії. Потім несприяння в організації співпраці з МВС, СБУ. Раніше Юрій Луценко на критику з боку Горбатюка відповідав, що ніколи не перешкоджав діяльності управління спецрозслідувань. Новий генпрокурор Руслан Рябошапка назвав результати розслідувань вбивств під час Євромайдану недостатніми. За його наказом тепер за це візьмуться слідчі Держбюро розслідувань, а управління Сергія Горбатюка ліквідують. Критиками нашої роботи є якраз родини Небесної Сотні і їх адвокат. Але вони критикують, вказуючи на конкретні недоліки в цій справі, там чи те не проведене, той не допитаний, чи того не притягнуто до відповідальності. Коли йде критика, все погано, все неефективно, нічого немає, це значить, людина абсолютно не бажає допомогти в розслідуванні. Вона хоче лише зробити собі якісь бали. За словами Сергія Горбатюка, у справі про злочини під час Євромайдану 10 тисяч томів. Якщо розслідування вестимуть нові слідчі, їм доведеться вивчати все спочатку. Нині ж до суду вдалося передати тільки чверть справ про вбивства з тих, де є підозрювані. На справедливі вироки сподівається і учасниця Київського майдану Валентина Базилюк. Дуже боляче те, що ми бачимо, що ні жоден не наказаний той, хто розстрілював майданівців. Корупційна схема працювала і працює. Олексій Гомон, В'ячеслав Машковський, Михайло Жила, Катерина Шевчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький, Київ. Дорожньо-транспортна пригода сталася вночі на автодорозі Н-03 Житомир-Чернівці. Старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська повідомляє, є травмовані. Зі слів інспектора поліції, водій був тверезий. У Хмельницькому за ніч на службу 102 надійшов 71 виклик. Хмельничани скаржилися на порушення тиші, розпиття алкоголю в громадських місцях та сімейні конфлікти. В обласному центрі патрульні виявили 2 водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння. Дорожньо-транспортних пригод не було. Порушень правил дорожнього руху впродовж ночі патрульні зафіксували 39 випадків. Це порушення правил проїзду перехрест, невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора, телефонні розмови за кермом, некористування ременем пасивної безпеки та неувімкнення показників повороту під час зміни руху. 9 дітей народилося за ніч в Хмельницькому перинатальному центрі, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Юлія Кирилюк. Це 4 хлопчики та 5 дівчаток. Найбільша вага немовляти – 4 кілограми 300 грамів, найменша – 3 кілограми. На 49 років оренди обласна рада видала документи на ділянку під реабілітаційний центр для диких тварин в мікрорайоні Ружична, що в обласному центрі. Про це повідомив директор центру Сергій Пальохін і розповів, на новій ділянці планують збільшити вольєри до відповідних розмірів, аби зробити умови для проживання тваринам ближче до природного середовища. На ділянці вже відбуваються підготовчі роботи, додає Сергій Пальохін.
В Ружичной в лесу, и сейчас там лесники. В Ружичной в лесу, зараз там лесники відповідальні підготовлюють. Тобто сухостій прибирають, зачищують територію і вже готуємо потрохи. Робимо розмітку, де які вольєри будуть. Якщо все буде добре, то в наступному році плануємо перевести туди усіх тварин. Все залежить від фінансової сторони, тому що все, що було у Дубово і тут, так само, коли привозити все будемо. Я ось зі своєї кишені будую. І те, що люди приходять тут, скажемо, по 20 гривень ми просимо за вхід. Дають. От за ці гроші будуються. Наш випуск завершено. Наступний вийде в ефір о 8:30, тож я з вами не прощаюся.